Партнер програми – охорона-юридична компанія «Кольчуга МД». Довірте свою безпеку професіоналам. Важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі ефіри мене звати Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Цей тиждень розпочався в Рівному із шокуючої ДТП. На пішохідному переході тролейбус розчавив жінку. Вона якраз поспішала на роботу. Шансів вижити не було. Тіло потерпілий, транспортний засіб ще кілька метрів протягнув під колесами. Від отриманих травм рівнянка загинула на місці. За свідченнями очевидців, жінка переходила дорогу по зебрі. Чому водій тролейбуса не встиг загальмувати та інші подробиці летальної аварії мають з'ясувати слідчі поліції. Загиблій рівнянці було 60. Сьогодні зранку вона не дійшла до роботи на центральній вулиці міста Рівне і на швидкості збив тролейбус. Свідки страшної аварії бачили, наче жінка переходила пішохідний перехід. У той час мчав тролейбус. Від удару пенсіонерка загинула на місці. Ну, мені здається, була на пішохідному переході, бо там в тролейбусі дуже велика м'ятина. Походу, відлетіла дуже далеко. Я йшла на роботу, вона вже лежала під тролейбусом. Це моя співробітниця, огородник Ліда Васильівна. Поспілкуватися із водієм тролейбуса нам не вдалося. Чоловік пояснив, через шокований стан він не може нічого прокоментувати. Ну просто ви не побачили її, як так сталося? Вона була на пішохідному переході. Все, я ж вам сказав, нормальним русським язиком. Відомо, що відразу після ДТП працівники поліції відвезли водія тролейбуса перевіряти його на стан алкогольного сп'яніння. На медичному освідченні стан алкогольного сп'яніння. Цим пішохідним переходом у центрі міста загибла рівнянка користувалася чи не щодня за останні 20 років. Ходила цією дорогою на роботу. Працювала жінка медиком у станції переливання крові. У неї лишилося троє дорослих дітей. Вона ніколи не переходить дорогу. Вона йшла по переході завжди. На 20 років виходила сюди на роботу. І попало таке чудо, що її збило. Що стало основною причиною ранкової летальної аварії, мають з'ясувати слідчі поліції. З якою швидкістю рухався тролейбус і чи мав можливість кермувальник зупинитися, поліцейські поки не говорять. За фактом смертельної автопригоди вже відкрито кримінальне провадження. Сьогодні близько 8 години ранку в місті Рівне по вулиці Соборна сталася дорожньо-транспортна пригода. 28-річний водій тролейбусу з невідомих поки причин здійснив наїзд на пішохода, 60-річну місцеву жительку. Наразі працівники поліції з'ясовують всі деталі даної дорожньо-транспортної пригоди. Працівники поліції звертаються до всіх, хто став свідком розвитку даної дорожньо-транспортної пригоди і може повідомити будь-яку інформацію стосовно обставин події, повідомити на спецлінію 102. Рух транспорту через цю аварію на Соборній кілька годин був ускладнений. До полудня тролейбусний парк, що курсував центром, не працював. Ще один чоловік у край важкому стані після ДТП в Рівному. Людину збив кермувальник та лишив його на дорозі помирати. Скаліченому пішоходу свідки викликали швидку допомогу. Зараз за його життя продовжують боротися нейрохірурги міської лікарні, а тим часом міська поліція перевіряє причетність власника автомобіля до цієї аварії. У Рівному вночі на вулиці Київська водій збив пішохода та зник. Травмованій людині, яка самотужки вже не могла піднятися з дороги, свідки викликали медиків. Стан потерпілого був край важкий. Чоловіка шпиталізували до реанімації міської лікарні. Тим часом поліція почала пошуки причетного кермувальника. За кілька годин автомобіль розшукали. Щоправда, без водія. На місці події працівники поліції з'ясували, що до даної дорожньо-транспортної пригоди ймовірно причепний водій автомобіля марки Fiat Doblo. Це авто було знайдено на іншому кінці міста із механічними пошкодженнями. Машину водій припаркував на тротуарі. На місці події працівники поліції викликали слідчу оперативну групу. Всі обставини з'ясовуються. Наразі працівники поліції встановлюють водія, який був за кермом авто. За скоєне чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. І сьогодні в лікарні повідомили, що шанси у потерпілого у цій ДТП мінімальні. Він отримав вкрай складні травмування голови. На Рівненщині молода пара стала жертвами розбійників. Непрохані гості увірвалися серед ночі на дачу закоханих, погрожуючи розправою, вимагали гроші, буцімто за давні борги та образи. Врешті побили чоловіка із особливою жорстокістю, аж поки той не зміг підвестися. Викрали мотороллер та зникли. Потерпілому розбійники відбили внутрішні органи, зараз він в лікарні. А тим часом поліцейські вже знайшли головних підозрюваних. Щоправда, ці особи не затримувалися. У селі, де сталася ця приголомшлива історія, люди налякані. Кажуть, тут давно
вікно вештаються дивні чоловіки та грабують дачі. Рівненщина – територія дачних будинків у Костопільському районі. Це селище Кам'яногірськ. Серед ночі у двері будинку молодої пари постукали невідомі. Тоді ще вони не знали, які гості у них на порозі. Зварила поїсти і пішла в кімнату дивитись телевізор. І поговорила по телефону і заснула. Проснулася від того, що почула звуки в кухні. Вони його з кухні виволокли сюди на вулицю, тут його почали бити. Ногами, руками, помімо того, що поки виводили, то ще й так били його. Потім почали тут ногами бити і руками. Двоє. Один не бив, один тільки стояв. Він командував, давав їм команди, коли бити, коли не бити. Троє агресивних незнайомців увірвалися в помешкання та, довго не думаючи, почали калічити співмешканця Анастасії. Дівчина вийшла з кімнати перевірити, що коїться, але вже зарадити не змогла. Я спала, я вийшла з тієї кімнати і дивлюся, Саша лежить тут на підлозі, двоє його тримали. А один оцей, що командував ними, стояв тут. Вони потім його виволокли на вулицю, почали там бити його. Чоловіки били жертву до тих пір, поки людина не могла піднятися. При цьому злочинці озвучували свою мотивацію, буцімто за минулі борги та провини. Під приводом того прийшли, що Саша комусь продав наркоту якусь і лежить в реанімації хлопець. Але Настя переконана, ці мотиви – хвора уява нападників. Єдине, що зацікавило злочинців – це мотороллер. Його власник завбачливо затягнув всередину будинку подалі від очей грабіжників. Звідти вони його викрили. Сотер був в хаті, да, він тут стоїть, бо тут теж ходять всякі алкаші і все кладуть. Тут скутер стояв. Вони почали вивозити скутера. Я кажу, для чого? І Саша каже, вже для чого скутер? Це буде компенсація тому, хто лежить в реанімації. 19-річна Настя після нападу лишилася із скаліченим чоловіком сама в будинку. Викликала медиків та поліцію. Чоловік вже не зміг піднятися самотужки. Каретою швидкої допомоги його шпиталізували в обласну лікарню Рівного у важкому стані. Медики кажуть, чоловік міг померти у будь-який момент. Після побоїв він втратив майже 2 літри крові. Лікарі діагностували розрив селезінки та численні тупі травми по всьому тілу. Його з приймального відділення подали в операційну варіанту. Зроблена операція, лапаротомія, забрана селезінка, тому що вона була в такому стані, що її лишати не було смислу. Забрана кров живота, зупинена кровотеча. Зараз він знаходиться після операційного періоду, практично відносно задовільному стані. Тим часом оперативники слідчого управління поліції ту ж ніч відпрацьовували усю територію дачного масиву Кам'яногірськ. І на ранок наступного дня повідомили, що знайшли підозрюваних. Ці особи відсиджувалися в одному із будинків цього селища. Разом із ними був викрадений мотороллер. Вказані особи були встановлені, затримані в тому ж дачному масиві, в одному ж з будиночків. При огляді будиночку був виявлений вказаний мопед, а також був виявлений пістолет Макарова. На даний час встановлюється його походження. Пістолет Макарова бойовий, було 5 набоїв до нього. Вказані особи були доставлені до відділу поліції в Костопіль. Розбійниками виявилися особи, які вже неодноразово мали проблеми із законом. В одного із них – солідний тюремний досвід. Доля третього учасника поки невідома. У поліції щодо нього не визначилися із кваліфікацією. У Кам'яногірську зараз тільки й мови про зухвалий розбій. Люди кажуть, тут давно вештуються дивні особи. Подейкують, вони придбали і собі будиночок та грабують дачі, коли їм заманеться. Люди, що на цій стороні, на Бурковському, пограбували дачі і тут пограбували дачі. А хто що, то без поняття. Власники дач не приховують, зараз остерігаються ходити темними вечорами селище Кам'яногірськ, а ще більше побоюються лишати свої заміські будинки без тривалого нагляду. Вже стало неспокійно? Так. А хто навідується? Не знаю, я їх не бачив, але люди казали, що неспокійно стало. Що тут з'явилися якісь там купили дачу, і вони там нашого там місцевого бомжа побили. А як його побили, то ми бачили. Бажано, щоб трошки, як кажуть, правоохоронні органи більше тут працювали, тому що скільки не писали, кажуть люди так само, що заяви писали в правоохоронні органи і це все, а толку ніякого. Тим часом життю і здоров'ю потерпілого Олександра вже нічого не загрожує. Медики видалили у нього розірвану селезінку і вже через кілька днів планують виписати із медичного закладу додому. Найвірогідніше, він повернеться сюди, на дачу. Уже кілька місяців вони тут проживають разом із Анастасією. Чи не наглянуть сюди їх кривники знову, невідомо. Але дівчина добре запам'ятала погрози нападників. Правоохоронці розслідують злочин за статтею розбій. Особам повідомлено про підозру. Зараз вони під домашнім арештом.
У Рівному знову горів автомобіль і знову через підпал. Цього разу це БМВ. Палії підклали ганчірки з бензином під колеса. Люди вчасно побачили займання та встигли вогонь загасити. Але власник впевнений, ремонту легковик вже не підлягає. І, до слова, це вже п'ятий автомобіль, який згорів у Рівному з початку листопада. Автомобіль БМВ власник припаркував у дворі п'ятиповерхівки. Чоловік вночі повернувся додому і поставив авто під вікнами своєї квартири. Менше як за годину транспортний засіб спалахнув. Колесо стояло на дворі, почав шумовити. Я її взяв тільки недавно, місяць назад. Недавно придбали. Я ще навіть на себе не ставив. Люди самотужки гасили БМВ і відганяли сусідні авто. Салон легковика вцілів, а от під капотом знищено все. Люди певні, це був підпал. Під передні колеса хтось підклав ганчірки, облиті бензином. Етажа сусід не спав ще, то побачив хлопок. Колесо, вони під колесо тряпку положили. О, там вже й видно, міліція була, то бачили. О, і на капот положили тряпку. І він побачив блиск в вікні, ну, в вікно, він ще комп'ютер дивився. Рятувальники за допомогою шансового інструменту відкрили капот машини та за допомогою водяного ствола ліквідували загорання. Завдяки професійним та швидким діям бійців Державної служби надзвичайних ситуацій вдалося врятувати від повного знищення легковий автомобіль БМВ, а також не допустити перекидання полум'я на поруч розташований автомобіль Рено Кен. Травмованих та загиблих внаслідок пожежі немає. Потерпілий не знає, хто міг вчинити підпал, переганяє автомобілі із-за кордону, каже, жодних погроз не отримував, конкурентів у нього наче немає. Чим займаюся? Таке, стройку, машину ганяю. Чи справді це було хуліганство, мають з'ясувати правоохоронці. Підозрюваних у злочині поки немає, але кримінальне провадження відкрите. У Рівному майже щотижня горять автомобілі. Подейкують, у місті діє злочинне угрупування, які палять авто певним людям. Останнього разу за одну ніч у Рівному згоріли 4 транспортні засоби, ще одне було пошкоджене, 2 підпалили, а від них зайнялися сусідні. Причетних до цього злочину досі поліціянти не знайшли. У Костополі затримали гвалтівника. Чоловік напав на молоду дівчину в темному під'їзді, але жертва зуміла вирватися із обіймів нелюда. Потерпіла повідомила в поліцію. Особу, яка обґрунтовано підозрюється, вже затримано. Потерпілій жінці 26 років. Коли вона вночі поверталася додому, на неї напав гвалтівник у під'їзді будинку. Схопивши ззаду, він закрив жертві рот рукою, потягнув до входу у підвальне приміщення. Дівчина впала на сходах та покотилася донизу. На цьому зловмисник не зупинився, заволік її далі в підвал та почав нещадно бити цеглинами по голові і паралельно знімав одяг. Охоплена страхом, дівчина схопила камінь і щосили вдарила злочинця по голові. Той розгубився, жертва вибігла з підвалу та втекла. Гвалтівника затримали поліцейські за гарячими слідами. Це 45-річний костопільчанин. Не минулого року, як він вийшов з виправної колонії, до речі, того разу відбував покарання за вчинені ним злочини проти статевої свободи і статевої недоторканності особи. Прокуратурою Костопільського району за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 15, частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України «Замах на зґвалтування». На Рівненщині можливий спалах сальмонельозу. 12 людей після сільського весілля потрапили до лікарні з гострим інфекційним захворюванням. Здебільшого це діти віком від 4 до 16 років. Від сьогодні поступають в районну лікарню і дорослі. Загрози для життя у пацієнтів вже немає. Найвірогідніше, селяни отруїлися з травми із яєць. Тим часом у селі, де люди гуляли весілля, проводять дезінфекцію приміщень. В районі збирають профільні комісії та шукають способи, аби захворювання не набрало масштабного характеру. Привіт. Давид, да. Що тобі болить? Розкажи. Що тобі болить? Розкажи, тьоті. Нічого не болить. Животик не болить. Чотирирічного Данилка привезли в районну лікарню із старшим братиком. У дітей діагностували отруєння харчами. Напередодні вони разом з усією родиною гуляли на весіллі у родичів. Через кілька днів малечі стало зле. Болі в животі, температура та розлади шлунку, діарея. Температура піднялася. Чи які симптоми у сина були? Температура і все. Почали скаржитися, що живіт болить може? Да. З ідентичними скаргами день за днем в медичний заклад батьки довозили своїх дітей. За 5 днів госпіталізовано 11 пацієнтів. Усі вони були також гостями на великому сільському засіллі. Їли багато, але найбільше частували стравами у клярі. Про це діти розповіли медикам. Тобі зараз щось болить? А
А як в лікарню визвали, то щось боліло? Розкажи, що тобі боліло? Про те, що їжа може бути сумнівної якості, ніхто і не здогадувався. Ні діти, ні тим паче дорослі. Люди готували весільний стіл усією родиною. Гостей було більше як 500. Святкували в шалаші. Сьогодні в Дубровицьку районну лікарню госпіталізували ще одну жінку. Оксана майже тиждень терпіла ниючі болі, нудоту, загальну слабкість. Врешті вирішила теж звернутися до медиків. Заболіла, чому лікарня? Коли щось було такого, що ніколи не було, щоб якісь отравлення були чепі. Чи вона якась інфекція занесена з продуктами, закуплена, чи... Усього в інфекційному відділенні зараз 11 дітей та одна доросла жінка. Медики розцінюють їх стан як задовільний. У двох діток досі середньої важкості. Поступило 12 чоловік, всі з симптомами гострої кишкової інфекції. Всі отримують специфічну антибактеріальну терапію, регідратаційну терапію, детоксикаційну терапію. Враховуючи велику кількість отруєних людей, після сільського застілля інцидентом зайнялися обласні епідеміологи. Вже є попередні результати досліджень. Найвірогідніше, люди отруїлися через потрапляння у їжу сальмонели. Можливо, бути технологія приготування цих крабових паличок. Можливо, їх зберігали, тому що це весілля велике. Від моменту того, як вони були приготовлені, де вони зберігалися, чи зберігалися вони, наприклад, в холодильниках. Тобто питання зараз ще це уточнюється. Цього разу ця бактерія потрапила в організм людей саме через яйця. Цей продукт, за словами фахівців, найсприятливіше середовище для розвитку сальмонели. Якщо вчасно не звернутися за кваліфікованою медичною допомогою, при сальмонельозі результати для ураженої людини можуть бути різними. Медики не виключають і летальні наслідки. Сальмонела сама по собі доволі є небезпечна, тому що вона швидко розвивається в організмі, вона створює високу інтоксикацію. Відомі навіть випадки, смертельні випадки, якщо вона не лікована. На пізній стадії це ускладнення можуть бути навіть інфекційно-токсичний шок, гіповолемічний шок, зневоднення, пневмонії можуть бути. Септичні стани. Найбільше при цьому захворюванням уражаються нирки, печінка та кишечник. Якщо у вас піднімається висока температура, якщо ви жалієтесь на біль у животі, якщо є супутній діагноз, там діарея, блювота, тому це зразу визиває настороженість. Тому треба обов'язково не займатися самолікуванням. У віддаленій глибинці на Полісі вже кілька днів працюють фахівці із санепідеміологічної служби. Перевіряють усіх людей, хто мав контакти з хворими. На бактеріологічні аналізи взяті зразки залишків їжі після весілля та питної води. У будинку, де готувалися весільні страви та відбувалося усе гуляння, проводять дезінфекцію. І хоча остаточних результатів досліджень ще немає, медики більше ніж впевнені. Очевидно, це спалах сальмонельозу. Матеріали справи уже скерували до контролюючих органів. Та чи буде кого притягнути до відповідальності, невідомо. Адже люди готувалися до засілля самостійно та в колі великої родини. Тим часом в районній лікарні Дубровиці не виключають, що у пацієнтів може побільшати. Щоправда, кажуть, ліжкомість у них може не вистачити. Інфекційне відділення розраховано на 20 пацієнтів. А на весіллі, де отруїлися люди, гуляли майже 600 осіб. Цей тиждень був неспокійним. Творча група нашої програми бажає вам не повторювати чужих помилок та вірити і робити краще. Дякую за щоденну довіру і до зустрічі в ефірі. Партнер програми – охоронно-юридична компанія «Кольчуга МД». Довірте свою безпеку професіоналам.